Міська влада Ужгорода допомагає притулку для бездомних тварин «Барбос». З бюджету міста виділили понад 1,5 мільйона гривень, щоб покращити тут умови для покинутих чотирилапих. Мер Ужгорода Богдан Андріїв каже, за ці гроші вже зводять нові вольєри для собак, а також будівлю для приготування їжі. Ми нещодавно виділили ще 1,5 мільйона гривень для добудови ще одного вольєра, який вже десь на протязі кількох місяців буде збудований, де буде додаткова можливість отримати ще понад 50 наших домашніх чотириногих друзів. В Ужгороді тимчасова домівка для тварин діє вже 10-й рік. Нині тут живе майже 100 собак та півсотні котів. Ними піклуються четверо волонтерів. Ветеринар стерилізує покинутих чотирилапих та лікує. Бо потрапляють вони сюди у різному стані. Є тваринки з особливими потребами. Вони беззахисні, вони добрі, вони щирі, вони просто неймовірні. Ці оченятка, вони коли на тебе дивляться, а коли вони на тебе дивляться з любов'ю, вдячністю за все, що ти робиш, і віддачею, просто хочеться горе для них звернути. Волонтери кажуть, кількість безпритульних тварин постійно зростає. Їм усім потрібна не лише увага, їх потрібно нагодувати і доглянути. Без допомоги небайдужих не обійтись. Люди щодня приносять до притулку харчі, будівельні матеріали, старі речі, а ще допомагають облаштовувати територію. Якщо зрівняти притулок 5 років тому і зрівняти зараз, це, звісно, зовсім два різних місця. Намагаємося завжди якось створювати кращі умови, кудись рости. Допомога насправді, ну, я б сказала, абсолютна, тому що без небайдужих і без підтримки ми би не були. Звертаюся до небайдужих громадян нашого міста, якщо є можливість чи продуктами харчування, чи собачим кормом, чи якимись іншими можливостями допомогти для того, щоб підтримати такий важливий проект, який зараз у нас працює. За час роботи притулку майже 600 покинутих тварин знайшли господарів. Їх прилаштували у сім'ї. Волонтери вважають, це найкращий результат їхньої роботи.